У Вараші вилучали наркотики. Днями під час патрулювання місцеві правоохоронці затримали неповнолітнього із забороненою речовиною, а через деякий час – ще одного чоловіка. Під час поверхневого огляду в обох поліцейські виявили марихуану загальною вагою 11 грамів. Близько 16-ї години дільничий офіцер поліції Варашівського відділення поліції на вулиці Комунальна зупинив юнака, який помітно нервував. Підозрілим виявився неповнолітній житель Володимирецького району. Під час поверхневого огляду у хлопця виявили згорток з газети, у якому була марихуана вагою близько 4 грам. А вже через 20 хвилин поліцейські зупинили 33-річного місцевого жителя. У нього знайшли паперовий згорток із марихуаною вагою близько 7 грамів. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, вилучила наркотичні речовини та направила їх на експертизу до Рівненського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Поліцейські за фактами незаконного зберігання наркотичних засобів проводять досудові розслідування за частиною першою статті 309 Кримінального кодексу України.